сьогодні у випуску. Чоловіка, який виправдовував агресію Росії проти України, судили в Кропивницькому. Скажімо так, знаходясь в стані алкогольного опьянения, не розібравшись в ситуації, тому що довгое время не проживав в стране, под влиянием СМИ, алкоголя, в общем, все вам розмістив то, чого не стоило би розміщати. В принципі, то і удалено воно було сразу. Сьогодні жодного, завтра 32. У Кропивницькому планують випустити на маршрути всі тролейбуси. Якщо треба, потерпимо. Це ще не найстрашніше. Взагалі ні одного тролейбуса. На вокзал ходили дев'ятка і п'ятерка, зараз ні. І сюди ж на Ковальов. Один автобус, то восьмо, все. Сімерка далі, до парку, до Ковальовця. Кіровоградщина отримала вакцину проти інфекційних хвороб, які входять до обов'язкового календаря щеплень. Виробництво Франція. Ну, десь приблизительно місяців 4-5 не було. Чекали самі і казали батькам, щоб чекали. Вакцина КПК повинна робитись в рік і в 6 років, тобто тільки 2 рази. У Ленінському районному суді Кропивницького розглянули справу 43-річного кропивничанина, який виправдовував російську агресію. Прокурор показав матеріали, які чоловік розмістив у соцмережах в березні. У яких міститься заперечення збройної агресії в Російській Федерації проти України, розпочатий у 2014 році виправдовування тимчасової окупації частини території України, заперечення тимчасової окупації частини території України, а також верифікації осіб, які здійснювали збройну агресію з власного аккаунту ВКонтакті, поширив відеозапис, відео з текстом, який починається словами «Здравствуйте, я русский окупант» та закінчується словами «Я строю мир, я люблю мир, но воювати я вмію лучше всех». Свою провину обвинувачений визнав. Скажем так, находясь в состоянии алкогольного опьянения, не разобравшись в ситуации, потому что долгое время не проживал в стране, под влиянием СМИ, алкоголя, в общем, все вам разместил то, чего не стоило бы размещать. В принципе, то и удалено оно было сразу. Прокурор та обвинувачений уклали угоду про визнання винуватості. Угода призначення Логінову покарання у виді позбавлення волі на строк 4 роки без конфіскації майна. Запропоновано звільнити останнє відбування покарання з пропозиції сторони винувачення 2 роки з 5-го строку. Ставою стало для підписання цієї угоди стало те обставини, які пом'якшують покарання, а саме те, що Логінов вину визнав, щиро розкаявся у вчиненому. Це було єдиноразово, тобто 16-17 березня. Більше ніяких таких дій і висловлювань він не вчиняв. Тому я прошу врахувати ці обставини і затвердити угоду. Суддя угоду затвердила. Призначити узгоджене покарання у виді 4 років позбавлення волі без конфіскації майна. Відповідно до статті 75 звільнити Логіна Михайла Сергійовича від відбуття призначеного покарання з виправданням сроком на 2 роки. Оскаржити рішення можна протягом 30 днів. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. У Кропивницькому не їздять тролейбуси. Через дефіцит електроенергії після масованого ракетного обстрілу енергосистеми України 23 листопада. До цього на маршрутах їх було 32. 10 з них замінили автобусами на маршрутах номер 274, 7 та 10. Не замінювали тролейбуси номер 1, 4, 5, 8 та 9. У мікрорайоні Ковалівка, де живе Микола Захаров, тролейбуси не їздять. Якщо треба, потерпимо. Це ще не найстрашніше. Взагалі ні одного тролейбуса. На вокзал ходили дев'ятка і п'ятерка, зараз ні. І сюди ж на Ковальов. Один автобус, то восьмо, все. Сімерка далі, до парку, до Ковальовця. Продовжують працювати 180 маршруток. Електроенергію економлять, тому... Саме головне, щоб у хлопців було добре, а ми ж самі доберемося ж як-то. Задіяли 10 резервних автобусів замість тролейбусів на маршрутах, де найбільше пасажирів, пояснив начальник управління транспорту Віктор Житник. Є дефіцит потужності в енергосистемі України. За сприяння військової адміністрації, керівництво міста опрацювало питання з обленерго і дійшли до ситуації до такого моменту, що ми завтра відновимо в повному обсязі рух тролейбусів на маршрутах. Це 32 тролейбуси. Дай Бог, щоб все було, як є сьогодні, щоб не було оцих, скажімо так, бомбардувань. Каже, через те, що тролейбуси не їздили, понад сотні працівникам зменшили зарплату. Заінтересовані в тому, щоб випустити
на тому ж рівні транспорт, який був. 32 тролейбуса обслуговуєш в дві зміни, 64 водія, 64 кондуктора. Є у нас ще ремонтні працівники, і це досить серйозний контингент, які змушені були піти на 2/3 від мінімальної заробітної плати. Відзавтра автобуси номер 274, 7 та 10, які замінили на маршрутах тролейбуси, їздити не будуть. Ірина Полуляха, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький. Це одне з двох відділень Приватбанку Кропивницькому, які працюють під час відключень електроенергії. На випадок знеструмлення тут є генератор. Генератор у нас запускається під час аварійного або під час планового відключення світла. Він досить потужний, 50 кВт, і повністю забезпечує роботу як відділення, співробітників, каси, а також банкоматів. Він може працювати 24 години, потім дозаправка, а потім знову працює. Каже, протягом місяця відділення працювало під час знеструмлення 10 разів. До нього у цей час зверталися клієнти. Це може бути і 20, і 30 чоловік. Є резервний канал зв'язку Starlink, тому ми забезпечуємо безперебойну роботу. Кропивничанка Ірина Вінник каже, могла скористатися послугами банку під час відключення електроенергії. Було світло, зайшла собі спокійно, поповнила рахунок, то, що мені потрібно було, комунальні послуги заплатила. На Кіровоградщині під час відключень електропостачання працюють 6 відділень банку. Два відділення у Кропивницькому. У нас працюють такі чергові відділення у Гайвороні, у Благовіщенському, у Долинській, а також у Олександрії. Тим людям, у яких, наприклад, поряд немає постійно працюючого відділення Приватбанку, вони можуть отримати всі банківські послуги в Приват-24. Приват-24 у нас працює, незважаючи на блекаути. Зі слів речниці, наступного тижня генераторами забезпечать відділення у Світловодську та Новоукраїнці. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький. Кропивничанка Олена Іванова з донькою прийшли в пункт щеплень робити планову вакцинацію від кору, паротиту і краснухи. Дитині – рік і 8 місяців. Згідно календаря профілактичних щеплень, вакцинувати її мали 8 місяців тому. Прийшли нарешті на КПК. Довго її чекали, я взагалі за те, щоб вакцинувати всіми можливими і неможливими вакцинами дітей. Тому ця обов'язкова для нас була. Зараз вакцинуємося і будемо захищені. Вакцини проти кору, паротиту та краснухи у лікарні мають 250 доз, каже медсестра Світлана Сапула. Виробництво Франція. Ну, десь приблизительно місяців 4-5 не було. Вакцина КПК повинна робитись в рік і в 6 років, тобто тільки два рази. Одну добу місце укола не мочіть і три доби будете наблюдати. Кіровоградська область отримала понад 25 тисяч доз вакцини проти інфекційних хвороб, які входять до календаря профілактичних щеплень. Проти правця і дифтерії – більше 16 тисяч, проти поліоміеліту – 1300, проти туберкульозу – 2600 і комбіновану вакцину проти кору, паротиту та краснухи – 5400. Вакцина КПК, яка одним щепленням захищає від трьох інфекційних хвороб – від кору, епідемічного паротиту і краснухи. В Україні, згідно Національного календаря профілактичних щеплень, є 10 інфекційних хвороб, проти яких держава забезпечує безоплатне щеплення відповідно того чи іншого віку. Отриману вакцину зберігають на складі у Кропивницькому. Розподілили на всю Кіровоградську область по районах. Храниться вона при температурі плюс 2, плюс 8. Термін придатності до 3-го місяця 2024 року. Каже, до кінця тижня вакцину заберуть у райони. Безпосередньо КПК у нас охват вакцинації дітей першого року становить 73%. Діти першого року на сьогодні у нас підлягає 5352 особи, а щеплено 3943. Діти старше двох років – це ті, які не змогли отримати в рік. То їх підлягає 836, а щеплено 795. 6 років, те, що згідно календаря, підлягає 8689 дітей, щеплено 5461. І ті, що не змогли по деяких причинах отримати в 6 років, це діти старші 7 років зараз отримують, їх підлягало 1184, на сьогодні зроблено 1125. Записатись на вакцинацію можна у сімейного лікаря чи педіатра. Антоніна Крейтер, Руслан Фошка, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Восьмий рік у Кропивницькому центрі контролю та профілактики хвороб влаштовують колективну вакцинацію від грипу. Щеплять на робочому місці. Сьогодні не мочити і не розтирати. Якщо температура, то можна приймати жарознижуючі. Роблю щеплення кожен рік і майже грипом ніколи не хворію. Буває простудні такі, але це дуже лагідно. Багато контактуємо ми. Це допомагає нам не хворіти так часто. Вакцину зберігають у холодильнику. Від плюс 8 до плюс 2 температура зберігання. Вакцинують сотню працівників з 300, передусім лікарів, їх помічників та вірусологів. Протипоказання до щеплення такі. Висока температура, якщо людина захворіла вірусною хворобою, і якщо є якісь-небудь алергічні реакції на вакцини, в минулому, а так більше немає. Вакцинація від грипу не обов'язкова, а рекомендована. Жителі мають купувати вакцину самі. Кіровоградщина також отримала гуманітарну допомогу цієї вакцини. Близько 9,5 тисяч. В цьому підсезоні циркулюють 4 штами вірусів грипу. Це 2 віруси А – Вікторія і Дарвін, і 2 віруси Б – Австрія і Пхукет. Саме ці штами грипу включені до виробництва сезонних вакцин, щоб саме від цих штамів грипу захистити наше населення. З початку жовтня до травня триває епідсезон. Вакцинуватись радить саме в цей період. Епідпоріг вважається перевищеним, якщо на 100 тисяч жителів хворіють понад 479 людей. Це сезон, коли наростає підвищення і є великий ризик заразитися цими вірусами. Враховуючи те, що всі ми перебуваємо також в епідемії коронавірусної інфекції, то поєднання цих двох вірусів SARS-CoV-2 і вірусів грипу це буде дуже тяжко як для людського організму, так і для навантаження на заклади охорони здоров'я. Тому ми рекомендуємо щеплюватися людям і від грипу, і від COVID-19. Щеплення можна зробити навіть в один день, але в різні ділянки тіла. Після введення вакцини імунітет виробляється впродовж 2-3 тижнів і зберігається рік. Вона рекомендується людям із групи ризику. Групи ризику бувають професійного характеру, так, це медики, працівники соціальних структур, а ще є група ризику, медичного ризику. Це в першу чергу люди поважного віку, люди, які знаходяться у закладах соціального захисту, також вагітні, дітки сюди відносяться, і люди із хронічними захворюваннями, тому що грип, він ускладнює перебіг хронічних захворювань. З початку року на Кіровоградщині зафіксували 6 випадків грипу. За такий період минулого року не було. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький. Якщо, допустим, не... Страву ми сьогодні готуємо, це вареники з піском. Пишу, тут сказати названня трошки дивно, але... Шеф-кухар з Кропивницького Василь Дерев'янко, який займається відтворенням традиційної кухні регіону, готує національну страву українців – вареники. Додано, більше наші люди любили більше запікати, готувати іменно в печі, то саме вареники це пішло від того, щоб варити. І раніше дуже було багато видів, коли іменно вареники там з картоплею запікали, і з творогом, і з м'ясом, і з капустою, з рибами і так далі. Готує вареники з піском. Рецепт села Куцеволівка Олександрійського району. Шеф-кухар дізнався про нього з книги «Смачна Кропивниччина». У збірці є рецепти 230 автентичних страв, зібраних в експедиціях Кіровоградщиною. Василь Дерев'янко взявся осучаснити ці рецепти. У випадку з варениками зменшив калорійність. Раніше, допустим, люди більше використовували більш сала, зажарено, також воно трошки було, хоч тоді треба людям було сили, щоб працювати і так далі. Для приготування вареників з піском знадобиться для тіста вершкове масло, борошно, яйце, молоко, щіпка солі, перцю та цукру. Для начинки потрібні сало з м'ясом, цибуля та ложка борошна. Тепер ми беремо наше молоко, масло, соль і цукор, ставимо на плиту і должно закипіти діло. Я взяв для нашого рецепту тісто заварне. Воно м'якше, приємне, бо тут є, як сказати, вершкове масло, яке дає м'якость для тіста і вкус. І колір гарний. Для начинки сало смажиться до шкварок з цибулею, додається борошно. Шкварки пропускаються через м'ясорубку. І виходить, що на смак ти як їстиш, то воно так сказати, як пісок, така крихка виходить. Тепер ми беремо наш фарш, беремо наше тістечко і ліпимо, як наші вдома домашні варенички. Чекаємо до повного спливання наверх. Це займує 3-4 минути. Особливість вареників з піском в тому, що це як вважається наш оригінальний продукт. Вікторія Колосова, Олександр Касяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.